Конечно, сдохнет. Сегодня буду короткое видео. Что ж, давайте расскажу. Можливо, хтось замітив, що в мене більше немає нових відео про Undertale чи там Delta Run. З днем народження, Undertale. Хоч я вже і не так люблю Undertale, як раніше. І вже мені це все набридло. Але цю гру потрібно. Потрібно поздравити тебе. На суржику, кажу. З восьмиріччям. Це круто. Ця гра просто дуже жорстка. І якщо ти ніколи нічого не дивився і не грав цю гру, тоді обов'язково дізнайся більше про гру Undertale. Ти не пожалкуєш. Це просто геніальна гра, Тобі Фокс. Продовжуй з тим же духом. This is such a beautiful game. Yeah. Нового року я нічого не сказав про день народження Undertale. Але цього вже не повториться. Тому що минулого року я просто не розумів, що не так. Я думав, що типу взагалі не люблю Undertale, типу, я хочу навіть типу, це знухою вітати, що типу знову це згадувати про цих всіх персонажів. Але ні. Це так. Все, на цьому все. Нарешті, от мій малюнок. Єс. І пам'ятайте, це не останній раз, коли ви побачите Undertale на моєму каналі.